Привітання усім. 8. Знов у пошуках, як завсёди. І ось, побачте, що там лежить. Що там лежить? Цікаве таке. Зауважив, що натоптано оленями. Да і звернув, йшов по трибі. Дай, думаю, погляжу. А тут ось такі. Побачите, раз, два, три, чотири, ні, раз, два, три, чотири, п'ять, що я такое говорю? О, така розетка, така дуже розетка, немалая, ну такі. Побачите, уже весь у слимаках, в смолжах, о, ну такі. Правы, як заўсёды. На днях толькі нашоў першага левага, а ўсе правыя. Вось такі. Вельмі такі прыемны ражок. Ужо, мабуць, немало часу ляжыць. Бо весь у смолжах. Ну, і всю розетку оббегали. Побачите, як блищить. Ось такий ось приємний рожок. Рожок. Все. Що, йдемо далі? Ось так ось. Сьогодні так поздно. Пошел таки у годину. Приехал с городу. Бачите, пошанцевало. Ну, ось таки весь у грязи. Такая корона строг. Бачно, что птер об древы моцно. Вельми так хотел. Хе-хе. Три штуки. Сядіть. Ось. Ну що, до побачення. Ідемо далі. Ну. No.